Сім'ї загиблих воїнів під час АТО та війни в Афганістані вже можуть не сплачувати за комунальні послуги. Вінницька міська рада звільнила їх від цього. 32-річна Ірина – одна з тих, хто отримуватиме соціальну 100% знижку. Жінка втратила чоловіка в липні минулого року. Її чоловік Леонід Щірпал загинув внаслідок підриву, був розвідником. Ці всі обстріли перші, це Довжанський, захоплення і затримання Болотова, і ці всі такі, це все було при ньому, все було з його участю. От. Але він нам нічого не розповідав. Я це вже знала безпосередньо на похороні свого чоловіка. Коли приїхали його хлопці, коли розповідали, як вони виходили, як вони були ці прориви зброєю. Жінка й досі носить обручку на безіменному пальці правої руки, не може змиритися з втратою. Каже, вони покохали один одного, коли їй було 14, а йому 16. А 5 років тому в пари народилась донечка Анастасія. Доньки 5 років, на мою загибелі їй мало виповнитися 4 роки. І 7 серпня 2014 року, якраз 7 серпня, дитині вручали цей батьківський орден 3-го ступеня за мужність посмертно. Планувати сімейний бюджет сьогодні для Ірини – нелегка справа, а тому будь-яка економія для жінки – на вагу золота. Державою Ірині за новим законом не передбачена пільга, адже дохід в її сім'ї на кілька сотень перевищує зазначеної норми в 1700 гривень. До нас звернулися за призначенням пільг 22 особи, і 17 з них будуть користуватися пільгами з міського бюджету, тому що саме в них йде перевищення величини доходу, яка дає право на пільгу. А 5 осіб все-таки залишилося на тому рівні, якому були. Люди не мають перевищення доходу, тому 50% з міського, а 50% з державного. За комірне не платитимуть і в сім'ї загиблих під час війни в Афганістані. Такі сім'ї, в нас їх 20 сімей загиблих афганців, де передбачено, що в кого йде перевищення доходів, така пільга буде надаватися 100% з міського бюджету. Пільги почали діяти з 1 вересня. Софія Левківська, Аркадій Патов. Новини телеканал Еверест.